Уявіть собі жорстокий народ, який захоплює територію за територією, а керівник однієї перспективної держави закликає європейські країни об'єднатися у боротьбі і листується навіть самим папою Римським, а у відповідь лише занепокоєння та глибока стурбованість. Ні, це не 2022, це 1253 рік. З вами дистанційка від Dream School, і сьогодні ви дізнаєтеся, чому Данило перемагав залізних вершників, але боявся людей на низеньких конях, хто був його другим батьком, чого не варто обзивати його Галицьким, і про що можна домовитися з римським папою. Пум-пу-пум. Сім'я, у якій народився наш сьогоднішній герой, була по-справжньому князівсько-імператорською. Його батьком був ось цей відважний волинський князь, який першим об'єднав два сусідні князівства в одне ціле. А от його мати, точного імені якої ми не знаємо, була донькою візантійського імператора. Данило та його молодший брат Василько ще з дитинства відчували її надзвичайну любов та турботу, бо після одного трагічного випадку саме на її плечі лягло виховання синів. Річ у тім, що батько частенько бував у походах далеко від дому. То боровся за об'єднання Русі, то допомагав триматися на троні своєму двоюрідному брату, який був польським князем. Але, незважаючи на міцні дружні взаємини, одного дня все змінилося. Батько з військом вирушив на поміч своїм далеким союзникам, але у поході був підступно вбитий своїм польським братом. Після цього в державі все пішло шкереберть, а його дружині й маленьким дітям загрожувала смерть. Щоб вони сказилися, ті галицькі бояри. Спадкоємці одразу здихатися хочуть. Дулька вам! А не... Мої любі діти... Як несправедливо рано ви втратили вашого батька. Даниле, мій старший соколе, вірні бояри твого батька лишать тебе в Угорщині, там про тебе подбає король. Ми з Васильком мусимо їхати у Польщу, як того вимагає їхній князь. Ти все зрозумів? А Василько шопліжує. О, Васильку, ану бігом дуй, сопельки, дуй. Виганяй всіх козочок отак. Ще разочок, отак. Всіх би виганяв. Все, гарний хлопчик. Данилочку, ти зрозумів, що я тобі кажу? Ага, подорож в гостину. Ви теж не розумієте, чому мати з молодшим сином має їхати до польського князя, який вбив її чоловіка? Насправді іншого виходу у неї не було, тому що за тогочасними правилами переможець брав в заручники або на утримання сім'ю переможеного. А правила сьогодення вимагають від нас хорошої освіти, яку можна отримати в Dream School. Окрім офлайн-навчання, є ще онлайн-платформа, де можна проходити уроки в зручний для вас час. Всі наші відео обов'язково будуть там з додатковими завданнями. Це ідеально підходить для тих, хто зараз за кордоном і хоче отримати український атестат. Тож не зволікайте і приходьте в опис під відео, там тиціть на посилання на сайт. Польща та Угорщина пильно, неначе хижаки, спостерігали за волинсько-галицькими землями та чекали нагоди, аби вчепитися в них, приєднати до себе і потім використовувати в подальших війнах. Ну а ще ж через великі запаси солі, яка на той час була досить цінним товаром. Саме тому керівники сусідніх країн взяли на виховання спадкоємців цієї землі. Польський князь молодшого Василька, а угорський король старшого Данила. Справа в тому, що ось цей чоловік мав особливий інтерес до Данила, бо у самого не було синів-спадкоємців, які могли б потім продовжити рід, керувати могутньою державою, тому він дбав про нього як про власну дитину. Аж поки через рік не сталося диво, і в нього не народився його кровний син. Ну, а потім ще один. Ну, і ще один, щоб напевне. З ними юний Данило провів усе своє дитинство. Вчився стріляти з лука, вправлятися з мечем, баташкувати військом та запам'ятовував усілякі дипломатичні штучки-дрючки. Тобто навчався всьому тому, що мав знати
кожен королевич. Проте, як тільки Данилу виповнилося 12, він їде з Угорщини, бо тепер йому тут робити нічого. Спадкоємців короля вже доста, тому він зміг воз'єднатися зі своєю мамою та братом на рідній Волині, в невеличкому містечку, яке вони отримали в дарунок від польського князя. Але вже досить швидко через зв'язки мами та підтримку волинських бояр і того ж таки польського князя Данило з Васильком опинилися у своєму рідному місті, де колись керував їх батько, а тепер повинні були правити вони. Для того, аби міцно всидіти на волинському троні, 15-річний Данило використовував усі вміння, яким навчився в Угорщині. З роками він ставав сильнішим, його амбіції росли, тому він, як і батько колись, захотів об'єднати усе Волинське князівство і шукав для цього союзників. І далеко йти не довелося. У свої 18 він одружується на доньці галицького князя і допомагає військом проти надокучливих угорців та поляків, які тільки того і хотіли, що відхапати якомога більший шмат землі. Одного разу Данило навіть допоміг цьому князю захопити Галич, хоча сам розумів, що не так давно цю землю підступно забрали у його родини після смерті батька. Тому він повинен боротися за неї. Але як прищ перед важливою зустріччю з'явилася ще одна проблемка. З далекого сходу стрімко на низеньких конях насувалися жорстокі племена, яких ще ніколи не бачили в Русі. А було їх так багато, що руські князі були змушені об'єднатися навіть зі своїми ворогами, аби здолати їх. Данило зі своїм братом Васильком теж брали участь у цій сумнозвісній битві. І, чесно кажучи, їм ледь-ледь вдалося взяти ноги в руки і вийти звідти живими. Даниле! Даниле! Та прокинься! Ти що кричиш? Дай сон додивитися. Що, знову монголи? Ну а хто ж? Як вони рубали нас, наче ми здобич на полюванні. Та це ще ми легко відбулися. Доповіли, що інших князів бісові діти поклали дошки на них і прямо там і святкували. Аж поки останній дихати перестав. Знаю вже. Вчасно ж ти мене витягнув. Так би лежав разом з ними. Якби не Василько, то невідомо, що було б з тим Данилом. Попри те, що вони з самого дитинства росли в різних країнах, далеко одне від одного, вони зуміли зберегти тісні братні взаємини. А коли осіли в Володимирі, то разом продовжили те, що давно почав їх батько. Військо, яким керували брати, почало швидко приєднувати навколишні землі з найбільшими містами. А через кілька років Данило вбив свого двоюрідного брата та захопив останнє непокірне князівство. Після об'єднання усього Волинського князівства Данило доручив керувати ним своєму брату, а сам уважно стежив за тим, що відбувається у недалекому Галичі. А там ішла війна. Князь успішно оборонявся проти угорців, але підступні галицькі бояри вмовили його видати доньку заміж за угорського королевича і передати владу йому, а самому їхати собі додому. Так і війна закінчиться, і паскудний волиняка Данило сюди не полізе. Та як він посмів? Я йому і військо давав, і Галич допомагав відбити. Щоб що? Щоб він його угорцям віддав. Слабак! Так це тепер, щоб відвоювати Галич в угорців, треба буде проти Андраша боротися. Так він же мені як батько. Але і я давно вже не маленький беззахисний хлопчик. А ще ж сіль! Ти тільки уяви, скільки в нас буде грошей, якщо ми будемо контролювати копальні. А за них же яке військо можемо зібрати? Та нам рівних не буде! Батько хотів би, аби ми знову об'єднали докупи ці землі. Ну що ж, спробуємо. Братику! Ти за старшого, а я піду розімну кістки. А, та, звісно. Так все й почалося. Населення у Галичі втомилося від угорського правителя, тому вирішило повстати проти нього.
Цим скористався Данило і захопив місто, а разом з ним і королевича у полон. Тоді угорський король прийшов визволяти сина і прогнав Данила назад додому. Волиняни зібрали багато війська та у відповідь вдарили по угорцях так, що Галич знову опинився у руках волинського князя. Але ненадовго, бо цього разу повстали бояри і поставили на його місце свого обранця. Проте Данило знову повертається з військом, захоплює Галич та закріплюється у ньому. А у наступному році ще й розширює свої території до самого Києва. То тепер через стільки років війни наш Данило нарешті стає галицьким? Та? Так, нормально. То тепер через стільки років війни наш Данило нарешті стає галицьким? Насправді цей титул дав йому ось цей російський історик. Нібито головні князі знаходяться десь там у них на болоті, а у нас це просто якийсь один князь з Галича. Галицький. Таким чином він значно применшував силу та вплив Данила у Русі. То як тоді правильно називати Данила? Ну, можна по батькові. Романович. Або просто князь Данило. Чи Волинсько-Галицький князь від назви держави. І тільки в такому порядку, бо саме Волинський князь об'єднав два князівства. А якщо за містом, у якому він найдовше керував, тоді правильно було б іменувати його Холмським, а не Галицьким, тому що головним у державі було місто Холм, де він наказав побудувати унікальну, потужну фортецю з рідкісного зеленого каменю та розкішний палац. Там він приймав різних гостей, від князів до посланців іноземних королів, домовлявся з ними про мир, торгівлю та спільні війни. А ще звідти часто розпочиналися походи на неприязних північних сусідів. Одним із таких були німецькі лицарі, з ніг до голови покриті міцним блискучим металом. Останнім часом вони почали захоплювати землі сусідніх країн і вже підійшли близько до Волинсько-Галицького князівства. Тоді Данило вирішив рознести їх. Пішов на потужну фортецю, яку вони контролювали, і поки там не було основних сил, захопив її і приєднав до своєї держави. Данило був у розквіті своїх сил, переміг галицьких бояр та німецьких лицарів, розширив території своєї держави. Ти ж казати, все йшло як по маслу, аж поки на території Русі не прийшли вони. Зі сходу на Русь знову перли величезні війська монголів на чолі з ханом Батиєм. Через конфлікти між князями не було єдності, через що чужинці швидко захопили прикордонні князівства, а за рік вщент спалили Київ. А потім з такою ж швидкістю помчали до Волинсько-Галицьких земель. А Данило у той час перебував в угорського короля з важливим візитом. Здоров, Бела! Ворогам Габела! Здоров, Данило! Супостатам врило! А, що? Засумував за мною, захотів побачити. Не те слово. Ми з тобою поки тут сидимо, монголи руйнують мої міста. А твої ж будуть наступними. Ну, і що? Пропоную угоду. Мій син спадкоємець держави і твоя донька красуня одружуються. Ми об'єднуємо наші сили і разом зупиняємо ворога. Ну, що скажеш? Що скажу? Голуб накакав. Рукопашний бій. Ти заламав мені руку і сказав назвати 5 причин, чому ти найкращий. 1210-й, ти зачинив мене у стайні, де я пробув 2 дні. І коли запитав, чому, що ти сказав? Що я тебе там забув? Я не їв 2 дні! Але ж я... А зараз? Ти просиш про допомогу проти монголів. Послухай, ну ми були дурними дітьми. Зараз усе серйозно, і ти сам це знаєш. Знаю. Але давай цього разу якось сам. Побачимо, чому тебе навчив мій батько. Монголів Данило на Волинсько-Галицьких землях не застав. Певно, боявся повертатися, поки вони там буянили. І коли повернувся, то дуже здивувався, що фортеця у холмі стояла ціла-цілісінька. Хоча
Інші землі всі були пограбовані, а замки зруйновані. Монгольська навала сильно послабила Волинсько-Галицьку державу. Тому цим вирішили скористатися, хто би міг подумати, галицькі бояри і підняли повстання. Але наш Данило жорстко його придушив. Але після цього вони не зупинилися та почали таємно домовлятися зі своїми улюбленими сусідами про те, щоб разом перемогти Данила та Василька. У вирішальній битві перемогу отримали волинські брати. Після чого поляки та угорці припинили великі походи на ці землі, а друг дитинства все-таки віддав свою доньку за сина Данила. Після цієї тріумфальної перемоги Данило став міцно обома ногами на своїй землі. Але ж тут були ще й монголи, яким він тепер був як скалка в боці. Тому вони вирішили забрати в нього величезний шматок землі разом з Галичем і передати його під керівництво своєму наглядачеві. Нашого Данила такий план не влаштовував, тому він, переборюючи страх через «не можу», через «ще трохи», вирішив все-таки йти до кінця і поїхав домовлятися з монголами у сарай. Ну, не в прямому значенні сарай. То така назва столиці монгольської держави, де жив її правитель, великий хан. Це з перської, по суті, означає палац або двір. А поки наш Данило скаче до монголів, ми хочемо подякувати нашим спонсорам та патронам за підтримку. Дякуємо вам! Якщо ви ще не підтримуєте нас, ви також можете долучитися. У нас є Монобанка, у нас є Buy Me a Coffee. Там, до речі, ми виставляємо наші всякі невдалі дублі, залаштунки, як оце от все знімається. Це досить цікаво. Але все це після того, як ви задонатите на Збройні Сили України. Тому що завдяки ним ми взагалі можемо дивитися український YouTube і все ось це от робити. Всі посилання в описі під відео. Вітаю. Вибачте, вибачте, вибачте. Дуже, дуже радий вас бачити. Ось вам коник із хліба. Ви ж любите коників? Це вам мініатюрний. А там стоїть такий самий, тільки триметровий. Бачите, ніжки низенькі, так як треба. То я взагалі чого приїхав? Сядь. Добре, добре, добре. Сядь. А чи не могли б ви мені дати вашого цього Ярика? Що? Ну, Ярика. Дозвіл керувати землями від вашого імені. Може, ярлик? А я як сказав? Ну, ярлик, ярлик, так. Звідки ти знав, що я коники так люблю? Добре, данину платити не будеш. Вельми ти мені приємний сюрприз зробив. Та то ми вдвох з братом робили. А от ярлик я тобі дам. А. Але мусиш допомагати мені військом, коли попрошу. Згода? Згода? Згода. Ну та як? Потиснемо руки? Ні. Вип'ємо конячого молока. Данило насправді взяв із собою купу подарунків, які роздавав дорогою, аби домовитися з монголами, задобрити їх і до того ж зберегти собі голову на плечах. Подарунки або смерть – такий собі класичний монгольський Геловін. Але Данило був хитро мудрим. Він не бажав коритися монголам, тому чітко вирішив, що треба виграти трохи часу для майбутньої війни. Тому, коли він повернувся після візиту до хана, він наказав будувати великі міцні стіни навколо міст. Такі заходи безпеки потрібні були не тільки проти монголів, але й проти сусідніх племен на півночі, які постійно грабували прикордонні землі. Після декількох успішних походів Данило зумів втихомирити ці народи та приєднав їх землі. А з Польщею, Угорщиною та іншими країнами намагався домовлятися про мир, а щоб він був непорушним, почав скріплювати його шлюбами зі своїми дітьми. А дітей у Данила було чимало. Незважаючи на те, що він багато часу проводив у далеких походах, інколи аж за 1000 кілометрів від дому, він нагоди не втрачав!
Данило мав близько десятка дітей, через яких намагався поєднати свою країну з усією Європою. Або просто не хотів бачити їх тут, щоб самостійно керувати землями. А ще Данило мав зв'язки навіть з папою Римським і часто листувався з його послами. Він хотів, аби папа переконав всі європейські країни об'єднатися проти чужинців і разом їх перемогти. Але і той мав свої вимоги. Він наполягав, аби Данило прийняв якесь інше дивне християнство і поширював його по всій території Русі. Тільки після цього папа Римський міг почати переконувати європейських правителів допомогти у війні проти монголів. Тому перед Данилом постало непросте рішення. Або залишитися при своїй вірі, або врятувати всю Європу. Добрий день, папа. Я не папа. Я посланець. Абат Опізофієський. Я думав, добрий день, Абат Опізофієський. Чому ми тут, в цьому занедбаному місці, а не в холмі, в князівському палаці? Бо я не маю часу вештатися туди-сюди. Скоро в похід, треба, щоб військо було тут. Скажіть чесно, тому що голи не знали. Скоро починаємо. Уже. Данило Романович, чи ти дозволиш католицьким проповідникам поширювати праведну віру на своїх землях? Так. Тоді прийми вінець від Бога, від церкви святих апостолів, від престолу святого Петра і від отця свого папи Інокентія і від усіх єпископів своїх. Приймаю! Я думав, це буде швидше. Ось так Данило зі звичайного князя перетворився на короля, а його держава – на королівство. Але далі все пішло не так, як уявляв собі вже король Данило. Так його теж можна називати. Жодна країна на заклик папи не відреагувала, тому що монголи їм не загрожували, і сенсу відправляти свої війська на боротьбу вони не бачили. Тому Данило чітко вирішує, що підданим монголів він більше не буде. І починає боротися сам. На Галицько-Волинських землях чужинці поставили наглядача, який повинен був керувати цими землями від імені хана. І хоч його, Данилу та Васильку, вдалося перемогти, то потім монголи поставили ще сильнішого та жорстокішого. Він переміг волинських братів і змусив їх розібрати усі кам'яні стіни навколо міст, окрім холма. І потім ще й наказав Данилу з військом іти разом з ним на сусідню Польщу. Після походу здоров'я короля погіршилося. Важка хвороба, яка стрімко поширювалася, виявилася невиліковною. У 63 роки Данило помирає і залишає свою спадщину брату Васильку та сину Леву, які, м'яко кажучи, не фанатіли одне від одного. Ось така от історія вийшла в Данила. Втратив батька тоді, коли ще нічого не розумів про втрату. Потім все дитинство слухав історії про непереможного тата. І звісно, що хотів бути хоч трошки схожим на нього. Можливо, і Василько теж. Тому саме вони стали мало не єдиними братами, які будували державу разом, а не намагалися зарізати одне одного посеред глупої ночі під супровід дзищання комара. Ну, як то завжди буває. Невдалі битви давали неоціненний досвід, а поранення залишали по собі трохи страху з дрижаками. Але ж в результаті він поборов його, вирішив не ставати підданим ворога, а перемагати, чи то за допомогою інших держав, чи вже самому? Як бачите, з часів Данила мало що змінилося. Хіба телефони є? А от чи скинуть сини Данила монгольські кайдани? Чи будуть і далі подарунки носити, аби вижити? Про це вже дивіться в наших наступних відео. А ще на нашому каналі ви можете переглянути відео про Катерину, яка майже нічого не знала про статеве виховання, а також про період роздробленості Русі, який не можна називати роздробленістю. З вами була... О! Якраз встигли. Певно, десь увімкнули світло. З вами була дистанційка від Dream School. Використовуйте знання в реальному житті.